Тож з нами на зв'язок вийшла депутатка Луцької міської ради Алла Доманська. Пані Алло, добрий день. Добрий день. Та, на жаль, у вас немає відео, та я так розумію. Вас не бачимо? Ні, мені здається, що я вмикнула. А, можливо, ні. Ось, тепер є, тепер бачимо. Раді вас вітати. Хочемо поговорити про підсумки чергової сесії Луцької міської ради. Бачимо ЗМІ інформація, що все-таки вирішили депутати створити державно-приватне партнерство щодо будинку гостинного двору Прайзлерів на Кафедральній 4. Розкажіть про це рішення, що були дискусії, як ви особисто голосували? Ну, особисто я не підтримала це рішення і, власне, була одна з небагатьох, хто задавав запитання і... Ну, і взагалі на початку сесії я пропонувала зняти це рішення, оскільки воно з'явилося фактично в понеділок на комісії, а об'ємний дуже матеріал, і ну, насправді не було достатньо часу, щоб досконало його вивчити. І з того, що мені вдалося, ну, це рішення, відповідно ж, не підтримали цю пропозицію. І з того, що мені вдалося опрацювати за допомогою колег, ну, я задавала запитання, звісно. І для мене досі під питанням, наскільки це найоптимальніший варіант для цієї споруди. Ну, я поки що сумніваюся в тому. Навіть зважаючи на ті, навіть в першу чергу зважаючи на ті розрахунки, які нам надав Департамент економічної політики в супровідних документах до рішення. Тому мені прикро, що сьогодні було прийнято це рішення, насправді через те, ну, що не було можливості докладно його вивчити, можливо, обговорити якісь нюанси і ще щось. Ну, але найбільш прикро те, що так, я і не отримала конкретної відповіді, хоча я для себе її розумію, чому така терміновість. Бо маніпулювали тим, що будівля от-от завалиться, що балкон там якийсь відвалиться. Ну, але ну, насправді я вважаю, що це прикра маніпуляція, ну, така неприкрита маніпуляція. І причиною такому поспіху, ну, насправді є той резонанс, який здійнявся в громадськості через це питання, ну, завдяки громадській організації, яка, власне, в публічний простір винесла ну, дискусію про те, що як має далі існувати гостинний двір. Я відразу зазначу, що я не на 100% на стороні там громадської організації. Велика їх заслуга, власне, що вони підняли це питання, винесли в суспільний простір. Ну, але тим не менше, там і до їхньої позиції теж є запитання. Міська рада, як на мене, ну, повелася зараз дуже так історичні рішення наприймали. І зараз ми, ну, я не знаю, як далі будуть розвиватися події з цим всім. Ну, станом на зараз, мені здається, що державно-приватне партнерство не найкращий вихід для цієї споруди. Але, можливо, я так вважаю за браком якоїсь інформації, яку, можливо, її має міська рада, якщо там насправді є якийсь потенційний інвестор, який готовий вступати в такі стосунки з міською радою. Ну, напевно, це позитив, і якщо так буде, це буде, звісно, добре. Але, ну, пані Алло, то скільки може тривати це партнерство? І чи відомо про якісь суми розрахунків, скільки туди можуть вкласти, і чи щось місто з того буде мати? Ну, от, власне, для мене це питання. Ну, партнерство там на 30 чи на 35 років прописано попередньо. Ну, там є якийсь зразок договору. Я просто можу трошечки помилятися в цифрах, бо ну, нас дуже мало було часу для ознайомлення. Для міста, ну, насправді, от, власне, це питання я поставила директору департаменту економічної політики, тому що вони описали в супровідних документах три варіанти розвитку подій з цим будинком, з цим об'єктом. Один з варіантів – це оренда, який найменш вигідний фінансової точки зору, і мало ймовірне там якісь варіанти для збереження самої пам'ятки архітектури, оскільки потребує це дуже великих вкладень. Станом на зараз озвучується цифра 100 мільйонів.
гривень. Інший варіант – продаж, від якого місто могло б, ну, тобто бюджет громади міг отримати за попередніми підрахунками департаменту економічної політики одноразово понад, ну, майже 8 мільйонів гривень. І згодом, якби приміщення функціонувало так, як воно заплановано, тобто як туристичний об'єкт, готель, ресторан, якісь інші такі заклади комерційні, і став би він туристичним об'єктом, тобто в перспективі залучення туристів, сплата податків там могла б теж надходити далі у бюджет. А у випадку державно-приватного партнерства нам залишається ось власне цей варіант тільки надходження від сплати податків і туристичні якісь там, ну, тобто надходження від туризму. І тут якраз виникає питання, що насправді з економічної точки зору дуже під питанням вигідність державно-приватного партнерства. Ну, бо я теж, ну, не бачу для інвестора зацікавлення, щоб він прийшов, вкладав гроші в об'єкт, який не його. Ну, так, на 30 років це тривалий термін. І, ймовірно, в перспективі, якщо грамотно виписати бізнес-план, можливо це все окупити і знайти для себе якийсь інтерес. Але, ну, особисто мені зараз його не видно. А з іншого боку, в контексті продажу чомусь є побоювання у міської ради, що втратиться контроль над об'єктом. Але тут мені теж не до кінця зрозуміло, оскільки сьогодні ж теж були прийняті рішення, там, наприклад, про виділення, виокремлення земельної ділянки з конкретним з цільовим призначенням для об'єкту туризму. Зрештою, цей будинок є пам'яткою архітектури місцевого значення, яке, що теж накладає певні зобов'язання на потенційного власника. Ну, тому мені дуже, ну, для мене під питанням ці побоювання, що ми втрачаємо пам'ятку, а з іншого боку, ну, не знаю, чи насправді потрібно міській раді володіти в комунальній власності оцією пам'яткою, ну, щоб що? Просто щоб її мати, ну, якось там. Пані Алло, а чи відомо вже, хто буде інвестором, хто готовий на це державно-приватне партнерство і вкладати туди такі величезні кошти? Ну, от, власне, що жодної інформації депутатам не надають, тільки якісь натяки, що хтось є, але з іншого боку, навіть якщо хтось є, перед процедурою державно-приватного партнерства передбачений конкурс. Тобто це не може бути хтось будь-хто, хто захотів. Ну, тобто, як мінімум, ця процедура має відбутися, і насправді про умови конкурсу нам теж невідомо. Можливо, ще будуть далі якісь рішення з'являтися, і ми зможемо ознайомитися, ми, я маю на увазі депутати, з тим, які, ну, відповідно, і громада, не тільки депутати, з тим, які будуть умови конкурсу, і тоді ми будемо, можливо, знати якісь, ну, матимемо більше інформації. Станом на зараз про конкретних осіб, чи фірми, чи ще щось не йдеться, ну, принаймні, у мене такої інформації нема. Але насправді про те, що хтось там хоче, ну, інвестувати в цей об'єкт, міський голова мову веде уже 2 роки. І, власне, для мене теж було питання терміновості сьогоднішніх цих рішень у тому, що міська рада позиціонує, що вона має це приміщення з 2018 року. Ну, хай там до 2020 року була інша каденція, можливо, там не приймали якісь рішення. Ми вже працюємо більше, ну, трошки більше 2 років, і за цей час вже теж можна було там реалізувати. Добре випадає 2021-2022 рік, бо ми всі розуміємо, війна активна, напевно, що не до того. Але в нас ще був 2021 рік, в якому можна було реалізовувати і земельні питання, і запускати цю процедуру державно-приватного партнерства, не доводити це до цієї точки кипіння, яка, ну, вибухнула, власне, в січні з цим громадським слуханням, яке не відбуло. І, власне, в мене теж питання, мали продовжити громадське слухання, його досі не продовжили, але вже почали приймати якісь рішення. Ну, навіть не зважаючи на там всю бутафорність того громадського слухання. Хотілося б, щоб відбувалося все по черзі.
Ну, за таких умов дійсно цей конкурс перетворюється на формальність. Ну, але головне, щоб ось цей гостинний двір не спіткала доля, наприклад, Центрального Луцького універмагу. Але зараз не про це, давайте обговоримо інші теми. Зокрема, і теж з'явилася інформація, що теж, можна сказати, одіозний депутат Качук намагався узаконити якесь будівництво і звинувачував своїх колег, що вони хочуть подяку. Про яку подяку він натякав? Ну, я насправді теж була здивована, я не знаю, про яку подяку йдеться, тому що, просто не знаю. Ну, як кожен судить по собі, так. Так, ну, напевно. І були у нас сьогодні було понад 100, близько 100, напевно, земельних питань, які ми розглядали. Ні, менше трошечки. І там, звісно, були питання, які ми підтримували, які не підтримували. Якщо я розумію, про який саме проєкт йдеться, є до нього запитання, то ми тому і не підтримуємо. Ну, особисто наша фракція, там, особисто я не підтримую і не знаю, яку я можу очікувати подяку від Євгена Качука, та ніякої, Просто не знаю, це кому. Зрозуміло. Я, якщо чесно, спочатку сприйняла прям дуже буквально цей його спіч про подяку, що він зараз почне комусь дякувати, бо є у нього така традиція. І коли він договорив, то я щось не почула слід вдячності і не зрозуміла, про що це йдеться. То якось так, потім аж дійшло. Ну, але йдеться саме про таунхаузи, які він хоче узаконити на вулиці Гущанській, правильно я розумію? Я не знаю, тобто в мене немає підстав вважати, що це він. Можливо, якісь його в цьому питанні є, тому я не буду казати, що це він хоче. Є в нас таке питання, де хочуть побудовані вже будинки, і воно в нас виноситься вже вперше, але чомусь не знаходить підтримки, так. Ну і стосовно інших тем, бачу, що також Луцька міська рада виділить 300 тисяч гривень на ровери для патрульних. Розкажіть, наскільки це потрібно, необхідно, на вашу думку? Я насправді теж не мала часу оцінити цю пропозицію, тому що вона була внесена прямо на сесії з голосу міським головою, бо в нього є такі повноваження. Насправді він багато, як на внесені з голосу змін до бюджету цього разу озвучив. І так, серед цих змін були і 300 тисяч на велосипеди для поліції. З одного боку, видається, що може це якось дивно, з іншого боку, можливо, це й доречно. В нас же ж колись і були такі якісь велосипедні патрулі. Аргументували це боротьбою з закладчиками, тобто з поширенням наркотичних речовин. Я не знаю, наскільки це прямо в цьому контексті буде ефективно. Хочеться вірити, що якщо є така потреба в правоохоронців, то якщо ми можемо, то треба її закрити. І на сам кінець, пані Алло, які, можливо, теми чи питання вас найбільше зацікавили під час цієї сесії? На цю сесію моя колега Ірина Клоковська виносила звернення до Кабінету міністрів стосовно оцієї постанови, яка зараз забороняє депутатам і депутаткам виїзд за кордон. На жаль, не знайшли ми підтримки серед колег. Тут, напевно, якусь свою роль зіграв міський голова, який вирішив чомусь, що подача такого звернення – це може бути конфліктом інтересів для якихось депутатів, потенційним. Ми так і не добилися, наприклад, коментар від юридичного департаменту теж не був не таким, який міг би нас переконати в тому, що такий конфлікт існує. А насправді існує конфлікт від цієї постанови, тому що депутати і депутатки не можуть їхати у відрядження від міської ради, оскільки не перебувають з нею в трудових відносинах. І це нонсенс ставити таку вимогу. І про це було звернення, яке там докладно було розписано посилання на усі законодавчі акти і процедури. Ще один проєкт, який сьогодні виносила, це вже я була авторкою рішення, хотіла б
щоб міська рада затвердила кодекс етики депутатської. На жаль, цей проєкт рішення теж не знайшов підтримки. Ну, але, до речі, я не знаю, на якій підставі конкретно, тому що напередодні, коли я тільки подала цей проєкт рішення, я поспілкувалася з усіма головами фракцій, попросила, щоб вони, якщо вони вбачають якісь недоліки в цьому проєкті рішення, внесли свої поправки, ну, тому що він стосується усіх депутатів і депутаток, і мені хотілося, щоб це був документ, який задовольняє всіх. Таких правок я ні від кого не відтримала, там не отримала. Єдине було зауваження від юридичного департаменту, що цей кодекс дублює регламент і закон про діяльність депутатів місцевих рад, хоча насправді не дублює на 100%, а лише доповнює. Тобто якісь там є моменти, які пересікаються, але він багато розширено подає багато інших моментів. Мені було прикро, що не прийняли це рішення, тому що насправді багато рад в Україні приймають такі кодекси, і насправді прийняли їх ще з початком каденції. Зараз на розгляді у Верховній Раді перебуває законопроєкт теж про кодекс етики народних депутатів. І такі кодекси, вони фактично є вимоги європейських наших друзів в контексті антикорупційної політики. І, власне, я думаю, тому і з'явився законопроєкт у Верховній Раді. А ми, як міська рада, щоб бути більш відкритішими, більш мати позитивний імідж серед громади, теж могли би зробити такий крок, але, на жаль, цього не сталося. Так само ще був один проєкт рішення сьогодні, вже вдруге я подавала його, про мій перехід у бюджетну комісію як депутатки, тому що зараз я перебуваю в комісії з умовно-гуманітарній, її називають, яка опікується культурою, освітою, медициною, соціальними службами. В бюджетну чому? Тому що у цій комісії в нас є представник Юрій Муклиця, але він наш, я маю на увазі фракції нашої. Але він перебуває на службі у Збройних силах України, ось уже скоро буде рік. І фактично наша фракція не має представника в бюджетній комісії. І за рішенням фракції делегували мене, та вдруге депутати не підтримали цього рішення. Сьогодні, причому, міський голова ставив його на повторні голосування, але так і не вдалося. Там, на жаль, ось. Дякуємо, пані Алло, за ці коментарі, за цю інформацію. Депутатка Луцької міської ради Алла Доманська була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. Все добре. Тримайте. Дякую. До побачення. До побачення. Триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1. І на продовження теми, можна сказати, головної сьогодні під час засідання Луцької міської ради щодо гостинного двору Прайслерів. Там пропонують його передати, нагадаю, на 31 рік інвестору за 50 мільйонів в державно-приватне партнерство. І разом з тим, дійсно, вже перекреслюють, можна всі ті здобутки, які там зробили громадські діячі. З ним зараз поспілкуємося за мить.